Що стосується моєї команди. Сьогодні моя команда, як президента України, це всі ті люди, які захищають нашу державу. І збройні сили, і главку, і міністр оборони. І я вважаю, що ми одна команда, і урядовці. І я вважаю, коли у нас є дійсно позитив в напрямку Європейського Союзу, який ви, на жаль, не бачите. Але якщо є цей позитив, і багато років хтось цього, не хтось, а багато людей цього хотіли, то тут треба подякувати нашому спікеру, його колегам. Багато законів прийнято. Є різні виклики. І в Раді, і в уряді тощо. Але не помічати дійсно того, що в час війни Україна стільки всього зробила. Так, далі, що стосується патріоти, F-16, Атакамс і інша зброя, просто так вона не з'явилась. Саміт миру, він сам по собі не з'явився. Хоча до цього ми могли програти ініціативу щодо мирних, щодо інших ініціатив дипломатичного врегулювання. Так ось, коли ви кажете, як оцінити людей, наприклад, Андрій Єрмак, так, один із основних з тих людей, які готували і формулу миру, і саміт миру. І коли я вам кажу, наприклад, про інших людей і говорю про те, що ми одна команда, то всі ці напрацювання, всі ці спілкування, контакти зі Сполученими Штатами в Білому домі, в Госдепі тощо, і всі ці надбання, які має сьогодні Україна, це кожен з них зробив. І ті ж патріоти, і ті ж F-16, ті ж Атакамс. Ви просто не знаєте всіх деталей. Да. Тому я думаю, що це дуже важливо розуміти. Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був ОФРЕК. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був ОФРЕК, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на ОФРЕКі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаром разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав. І сказав, що це не публічна інформація. І сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі. Колеги,